Конкретно по нафті треба розуміти, що це дуже специфічний інструмент затверджений. Ні Євросоюз, ні Велика Сімка, ніхто інший не намагався повністю вивести російську нафту з ринку. Мета була обмежити дохідність продажу цієї нафти на міжнародних ринках. І тому встановили прайс-кеп, максимальну ціну, за якою Росія може продавати. Далі постає питання, а як можна впливати на те, за якою ціною Росія продає? І інструмент впливу, який був встановлений, він був саме такий. Росія, навіть якщо продає в Індію, чи в Китай, чи в інші країни, вона все одно в більшості своїй користується європейськими танкерами і європейськими страховиками. І от, власне кажучи, європейці, коли встановлювали санкції по нафті, вони діяли як такий синдикат надавачів послуг. Та Росія навіть в квітні цього року, найостанніші дані, що є, 54% своєї нафти транспортувала з використанням європейських танкерів та компаній, які страхували. Та? Тобто це потужний інструмент впливу. Є проблема з двома моментами. Перше. Інструмент перевірки, за якою, власне, ціною продається ця нафта. Там встановлений інструмент сертифікації, але він дуже складний і він не працює. Момент другий – це те, що деякі танкери, в першу чергу, меншою мірою страховики, але основним чином це танкери, вони просто ігнорують цю вимогу. Та, тобто вони перевозять російську нафту, не слідкуючи за тим, за якою ціною вона буде продаватися фінальному споживачеві. І от, власне, про цей момент, не про те, щоб взагалі не продавати російську нафту, а от про момент того, щоб дійсно контролювати, що вона продається в межах прайс-кепів з використанням танкерів і страховиків європейських. Ось цей момент дуже складний. Його складно проконтролювати. Є величезний зараз, найбільший за всю історію, що були дослідження, сірий флот, який курсує, який взагалі не підпадає під жодну юрисдикцію, і яким Росія продовжує возити свою нафту, в тому числі частково в європейські країни, але головним чином, звичайно, вони зараз перепрофілювалися. У них зараз з всього продажу нафти сирої, яку вони продають, раніше 50% йшло в Європу, зараз тільки 20%, решта вони перепрофілювали ринки, що зрештою було метою. Та? Мета була не повністю виключити російську нафту з ринку, а перестати допускати її впливу на прийняття рішень всередині Європи. Та? Ось. Але дійсно ця проблема з танкерами залишається, і поки що ж адекватного механізму реагування на неї немає. Тобто ті спроби, які є, вони надто м'які, і вони не дають результату. Тобто, звичайно, що ми, як Україна, вимагаємо виконання цих санкцій. Більше того, українська позиція, що нам ці прайс-кепи треба знизити. Тому що прайс-кеп 60, ну це смішно, чесно кажучи. Росія продовжує заробляти величезні гроші, і якщо знизити, ну це радикальна пропозиція, але щоб глядачі розуміли, якщо знизити до 30 доларів прайс-кеп, то Росія втратить 37% прибутків. Це дуже суттєво. Да? Це 22 мільярди доларів, які Росія не отримує і не використає на те, аби купувати та виробляти зброю, якою вбиватиме українців. Але навіть скорочення до 50, до 40, воно все одно матиме сенс. Тобто по нафті наші дві задачі, які треба добитися, це перше, дійсно, забезпечити, що виконуються ті санкції, які вже є, тобто не закривати очі на це і не робити вигляд, що ми вже встановили санкції, все добре. Ні, якщо вони не виконуються, то це погані санкції. А друге, це добиватися таке зниження прайс-кепу, тому що той прайс-кеп, що є зараз, він трохи обмежив російські доходи, але цього недостатньо для того, щоб суттєво вдарити по російській економіці. Подивіться, зараз МВФ опублікував прогноз щодо російської економіки і вказує, якщо вони ще кілька місяців тому казали про маленьке падіння, яке вони очікують в кінці року, зараз вони вже говорять про маленьке зростання наприкінці року. Це вочевидь говорить про те, що ті санкції, що є зараз, вони є недостатніми. Що досі немає жодних санкцій проти Росатома. Це питання неодноразово піднімалося впродовж засідання парламентського комітету асоціації. На превеликий жаль, жодних рішень по цьому немає. Попри те, що якщо визначати компанію, яка вчиняє найбільше зло в світі зараз, російську компанію, це буде Росатом. Але санкцій немає, тому що, на превеликий жаль, до сьогодні десь третина збагаченого урану в Європі, в Європейському Союзі, йде з Росії. І складно переформатувати ринки і в газі, і в нафті, а в збагаченому урані ще складніше, бо там цикл виробництва до 18 місяців.
французи зараз потрохи думають про диверсифікацію своїх джерел, плюс вони можуть, у них є свої спроможності для збагачення урану, про які вони недовикористовували. Тобто вони зараз думають, як скоротити суттєво і відмовитись поступово від збагаченого урану. Але у нас є проблема з Угорщиною, яка не просто використовує російський уран, вони будують атомний блок новий за російськими технологіями. Плюс, звичайно, у нас є країни в усьому світі, які продовжують співпрацювати з Росатомом, і Росатом будує блоки зараз в Індії, в Африці, в багатьох інших країнах. І ми ж розуміємо, що це в довготермінові перспективи, це завжди буде важіль, які вони в майбутньому будуть використовувати. Ви хочете, щоб ми обслуговували ці блоки, а це ж тільки російські спеціалісти потім можуть обслуговувати. Так ми тепер чекаємо, що ви будете відповідно голосувати в Організацію Об'єднаних Націй чи ще щось таке. Так? Тобто це дуже серйозна проблема, ця відсутність санкцій по Росатому. І я вже мовчу про те, що Росія використовує Росатом для того, щоб купувати товари подвійного призначення через Росатом, бо інші компанії у них під санкціями. Тому це таке, це, я б сказала, третє болюче питання в енергетичних санкціях, про які ми говорили. Всі депутати підтримали використання заморожених російських активів, включаючи ресурси Центробанку, так, для відновлення України. Але зараз вони ж визнають, що це складна юридична процедура, яка вимагає дуже чіткого дотримання європейського міжнародного законодавства. Питання з вилученням активів дуже складне. Воно комплексне, тому що воно впирається в засадничі для європейського права і політики принципу недоторканності приватної власності. І, власне, чому найбільше супротиві для цього? Тому що вони де-факто мають порушити цей принцип недоторканності приватної власності, недоторканності власності в принципі. Так? І тому це порушення цього принципу, скажімо так, вихід за його межі, він іде дуже складно. Тому що їм під це треба змінити дуже велику кількість законодавства внутрішнього. І тому навіть по державних ресурсах, ви бачите, дуже складно йде розмова. А по вилученню приватних грошей, там інших assets, по вилученню приватних активів, це ще складніша дискусія. Це дуже добре, що про це говорять зараз. Чому? Тому що навіть якщо ця дискусія займе багато місяців, а може і років, сам факт цієї дискусії впливає на російські еліти. Те, що вони чують, що ці розмови відбуваються, змушує їх сумніватися, наскільки вони хочуть підтримувати спеціальну воєнну операцію. Розумієте? Тобто, коли вони думають про те, що, якщо це буде продовжуватися, рано чи пізно, нехай через рік, півтора, європейці знайдуть механізм, як у мене вилучити чесно награбоване, так? Ну, це ж зовсім не те, що мені потрібно. І, тобто, мені здається, що ось тут важливим є не стільки прямий вплив на вилучення ресурсів, хоча, звичайно, нам вони знадобляться для відновлення України, так? Але найважливіший прямо зараз, короткотерміновій перспективі вплив, це насторога з боку російських еліт щодо того, що це може трапитися. І мені видається, що це правильно, що ми про це говоримо, шукаємо юридичні шляхи. Поки ми їх знайдемо, я сподіваюся, що російські еліти швидше задумаються про те, як зберегти, і зрозуміють, що єдиний шлях зберегти свої активи – це не тут в Європі намагатися щось лобіювати, а змінити режим в Росії. Наскільки дієвою ви вважаєте пропозицію Європейської комісії використовувати відсотки від заморожених російських активів Центробанку, але це близько 300 мільярдів євро, для того, щоб спрямовувати їх в Україну? Чи достатньо цей захід? Я поки що не готова сказати, чи він спрацює, тому треба подивитися, чи він спрацює, але, звичайно, що дивіться, у нас не буде зайвих грошей для відновлення. Ті суми, які зараз презентували, в тому числі Ukraine Facility Fund, 50 мільярдів на 4 роки, це смішна сума, розуміємо. Ми розуміємо, що нам потрібні будуть гроші інші, і це мають бути в першу чергу гроші країни, яка спричинилася до тієї розрухи, яку ми зараз маємо в країні. Тому ми підтримуємо цю ідею, але нам важливо, щоб ці гроші почали надходити до нас і перестали бути абстрактними грошима, які ми отримаємо колись. Тому що відновлення треба починати тут і зараз. У нас сотні зруйнованих шкіл, діти не можуть до школи ходити. Діти не можуть ходити до школи, бо немає грошей на укриття. Та це все те, що треба вирішувати сьогодні і не чекати закінчення війни і української перемоги. Тому ми це підтримуємо, але давайте подивимося, як вони дійдуть до нас. Останнє питання від мене. Для створення міжнародного трибуналу потрібна
широка міжнародна підтримка. Як далеко ми від кінцевої мети? По трибуналу це тривалий процес, але я би сказала, що він поволі рухається. Тобто на загал у нас є успіхи, більшість ключових стейкхолдерів погоджуються, є проблеми, звичайно, з юридичним оформленням цього, але я би казала, що, скажімо так, з цим прогрес краще, ніж, наприклад, з вилученням активів російських олігархів. Але це дуже, розумієте, трибунал після Другої світової тривав 10 років. Тобто це не щось таке, що ми отримуємо результат в найближчій перспективі. Але я думаю, що загальне розуміння, що це треба робити, воно в Європі принаймні чітко сформовано. В дискусіях з європарламентарями Україна чула чітку позицію європейських парламентарів, що Україні треба ратифікувати Римський статут. Це кажуть прямим текстом, що якщо ви хочете, щоб так, якщо ви хочете грати в цьому правовому полі, то вам треба бути його частиною і ратифікувати Римський статут. Це важливо те, що ми почули прямим текстом від колег Європарламенту.